Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Челендж Київ, елітний кубок, вже, в принципі, зіграв усі свої матчі, усі поєдинки. У воротах перший номер Сергій Старченко, польові гравці 9-й Богдан Івашко, номер 24-й Владислав Бартосюк. От ми згадали про те, що «Авангард Київ» дійшов до чвертьфіналу Кубка Престижу. До речі, сьогодні вирішальні поєдинки будуть зіграні також і в Кубку Престижу. Запам'ятався величезною кількістю ефектних сейвів, а зараз момент в «Авангарду» і не реалізовує вихід віч на віч. Повернулися команди на поле і повернулися з моментом. Від «Темп Юнайтед» у поперечину потужний удар. Сорокін. Дає точно на Кандубіна, Балагура, вихід віч на віч, Балагура, момент і забиває Балагура. Уже. Галич проти двох опонентів, Тараненко і Цилюрик не зуміли зупинити Галича, Балагура перед штрафним майданчиком. Тараненко в останню мить. Потрібен удар. І не встигає завдати цього пострілу. Представники «Темп Юнайтед» тож 1-0. Ось такий підсумок першого тайму. З того, що правила було порушено з боку футболістів «Авангарда». І зі штрафного забиває Пано. Підсумковий результат у протистоянні «Темп Юнайтед». Вітаємо з початком нового сезону. Про
прокоментуйте сьогоднішній поєдинок і в цілому, от в якому стані зараз команда підійшла до осіннього турніру Street Football Challenge. Насправді у нас був досить таки непоганий заряд, де хороша мотивація на першу гру, все ж таки хотіли виграти, щоб якби добре почати сезон з таким. Але, чесно кажучи, навіть важко прокоментувати рахунок. Не сказати, що не по грі, але все-таки кажу щось про себе. В першому таймі ще три, ну, в перший тайм нас не задався, потім ще другого тайму вже якась з'явилася концентрація більше, там могли насправді вигризати вже далі, можна зробити камбек, але, мабуть, просто боку трохи не вистачило концентрації, трохи просіли фізично, але все-таки якби, дякую хлопцям, хоч і перша гра, але будемо робити цього висновки. Команда перед цією грою, вона мала футбольну ігрову практику, чи ви зараз підійшли просто в такому ще недовершеному, так скажемо, фізичному стані? Ні, практика була, тренування навіть було перед грою насправді, але, ну, чесно кажучи, навіть важко якось прокоментувати, що нічого насправді сталося, вже будемо потім з тренером переглядати якби, цей матч, аналізувати, там, розбирати помилки, але якби, щоб такого більше не було. Але це тільки початок, попереду ще дуже багато матчів, ми бажаємо вам налаштуватись на них правильно, подивитись свої помилки і вже радувати нас яскравими результатами. Дякуємо за виступ. Дякую. Капітан команди Temp United. Вітаємо з перемогою, вітаємо з початком сезону, з дебютом команди. Яскраво видався поєдинок і на голи, і в цілому. От що сьогодні за поруку успіху стало, на вашу думку, у вашій команді? В першу чергу дякую за привітання. Хотів би відмітити, що команда порівняно з минулим сезоном набралась досвіду. Не дивлячись на це вилучення, це чисто дивний випадок, тому що спеціально казав команді, щоб було без дивних це карток, як в минулому сезоні. Але я рахую, що за рахунок досвіду ми виграли цю гру. Видно, що команда суперника мала більше енергії, були більш заряжені такі, але, можна сказати, ми їх трішки перекусили, своє забили і заслужено перемогли. Зазвичай в кожної команди плани на сезон пов'язані там з бажанням потрапити до топ-3 команди турніру. Перемогти, можливо, у вас є якісь такі осяжні цілі, завдання на цей сезон, маю на увазі покращити там тактичні дії команди на ігровому майданчику, або посилити якісь там індивідуальні якості? З огляду на те, що в групі 15 команд в чемпіонаті, це дуже велика дистанція, тому наперед забігати не буду, але ціль – грати на перемогу в кожній грі. Тобто, налаштовуватися і приймати. Супер, ми дякуємо за сьогоднішню гру, вдалий початок сезону, бажаємо не втрачати цього запалу. Все щасливо. Дякую.